Ах, повна матриця, і ми зараз у неї занурюємося. Кіно. Когда я смотрю последнюю матрицу, вы знаете что? Спросите у Виточки. Каждый день я включаю матрицу ночью. Скажи. Я уже вчера, это уже до смешного было. Я такая, Вовочка, может тебе матрицу опять? Я не могла поверить. Уснуть не могли, я говорю. Прости, матрицу говорит. Я говорю, как? Я без матрицы не засну, говорю. У Мунтяна якась криза сталася. І зараз ми про неї дізнаємося. І переходимо до блоку про кіно. Хоча, ну, як ви бачите, ми, в принципі, вже живемо в кіно. Я вам це вже показала. І зараз ми подивимося, який же стосунок у Володимира Мунтяна з «Матрицею» і чому його так поплавило. І його поплавило то дуже конкретно. Нео, він же типа ізбраний. Но Нео оказався в проблемі. И Тринити оказалась в проблеме. И вот заходит девушка и говорит этому Нео, говорит, может, эта Тринити, она уже не Тринити? Может, она уже вообще другая? Может, она вообще уже никто? А он отвечает и говорит, говорит, я в себя никогда не верил, как в избранного. Говорит, а она верила. Теперь пришла моя очередь верить в нее. И представьте, в конце фильма Нео летал, вы знаете, да? И вот они вдвоем прыгают и летят, и вдруг Нео падает, а Тринити держит. И не падает. И не падает. До речі, ви тут пишете про матрицю. Я якраз хотіла з вами сказати, поговорити з приводу матриці. У мене бачення матриці, там хтось написав, остання матриця зло, там, і так далі, дно, там, ще щось. Напишіть своє враження про матрицю, поділіться своїми враженнями. А у мене враження таке, що, ну знаєте, це як у останньому подкасті хорошого, поганого, злого подкасту ХПЗП. Я так сказала, щоб букви не переплутати. Вони говорили про крики, про те, що це дуже хороше метакіно. Стосовно того, що вони, ну, типу, відображали якісь оці, розкривали кінопроцес, кліше, і вони так це класно монтовували, і воно таке, ну, одним словом, подивіться краще ХПЗП, вони там дуже класно це все сформулювали. Так от, я думаю, що «Матриця» — це от в чомусь теж мета, тому що, дивіться, ну, коли вийшла «Матриця» у 2000-му, там, чи якому вона році вийшла, мені було там 19 років. Грубо кажучи, ну, якщо це 2000 рік був, да? Я пам'ятаю, який вибух ментальний стався в голові у мене, коли я подивилася це кіно. Це дійсно було щось максимально революційне і взагалі фантастичне, і воно там мені розкрило якісь чакри, особливо для такого віку, особливо зважаючи на весь цей комп'ютерний прорив, весь цей прекрасний світ, інтернет. У мене тоді була поштова адреса на Рамблері, Рум, щоб ви розуміли. Ну, тобто, мій рівень, і тут ти потрапляєш що цей світ, Нео, кролик, це все, пришесть, супергероїд, з яким ти себе асоціюєш, і з цими людьми ти себе асоціюєш, і вони такі в супергеройський світ тобі відкривають шлях і все таке. І от минає 20 років. Ким ми стали? З отих 19-річних дітей. Ми стали унилим офісним планктоном, чи унили офісне благосфера. Ну, коротше, ми всі просрали своє прекрасне квітуче сяюче життя, яке ми бачили тоді, з великими звершеннями і з отими надіями, яке воно буде калейдоскопічне і прекрасне, і сидимо собі, хто в офісах, хто на дивані з комп'ютером. Ну, коротше, мій побут не дуже сильно відрізняється від офісного, коли я працюю над підготовкою ефірів, тим більше, що, ну, типу, я не те, що в офісі працюю, але я ходжу там в студію, там на роботу. І багато працюю з комп'ютером вдома. Я перетворилася от на того героя, якого, в принципі, грає Нео. І мені здається, що це якраз посил якраз для всієї тієї аудиторії, яка пройшла цю трансформацію. І зрештою, коли прийшла в чергове подивитися чергову казку, яка на них мала б справити той же ефект, який справила тоді, їм показали ту реальність, в яку вони самі перетворили своє життя. І, в принципі, ну там, звичайно, якийсь елемент казки додали, але показали, що, типу, от, ребята, знаєте своє місце, ось ким ви стали, ось, ви оте, от там от ви були з цим героєм і прагнули до висот, а тепер ви самі все просрали, ви стали цим
з розросшимися жопами офісним планктоном, яким став неунилим і нецікавим, і неповоротким, який навіть літати вже не вміє. От що ви отримали? Мені здається, це один із великих посилів матриці. Пишіть свої думки з цього приводу, а ми додивляємося, що ж сталося з Мунтяном, і переходимо до наступного кіно. Знаете, интересный момент. Я как подумал. Всегда ты летаешь, всегда ты вытягиваешься, всегда ты. Но был момент, Тринити, прообраз церкви, когда ты... не мог полететь. И церковь, это вы, команда дорогая, вы не были, не считались командой, но вы были командой настоящей. И вы держали нас с Виточкой. Так и есть. Вы держали. И вместе мы пошли. Тач, тач, тач. Друзі, ну я можу приєднатися до слів Мунтяна, тому що вашу підтримку я відчуваю, вона безцінна, вона фантастична, і я вам дуже-дуже за це дякую. Я, в принципі, як Мунтян, тільки у мене немає церкви. У мене є YouTube-канал, Facebook, Telegram, Instagram. Отам от, і ми з вами взаємодіємо, і у мене теж іноді сльози навертаються, коли я думаю про те, яку віддачу ви мені даєте своїми повідомленнями, відгуками, сторіс, тим, що поширюєте мій контент, підтримуєте мене, надзвичайно вам вдячна. І, власне, Мунтяна, я хотіла вам показати тільки через те, що хотіла поговорити трошки про матрицю. Напишіть свої думки з приводу того, що я вам тут наговорила. І поговорити про вдячність. Тому що, бачите, навіть у Мунтяна є моменти людського, яке в ним прокидається.